морочиш? Ти своїм хазяйнуванням голову морочиш. Наче ти одна на світі господарство маєш. І воно не наче в тебе з пів села займає. Огризнулася дружина. Ти ж не помагаєш, а тягнути все на собі сил уже немає. Чоловік аж захлинувся. Ти б усе встигала, якби швидше ворушилась і поменше спала. Так сказавши, схаменувся, що не в тему ляпнув, наче п'яний у калюжу пикою ти ляпнув. Бо дружина озвіріло глянула на нього і закричала так, неначе скалку вігнала в ногу. А, ти так, тоді готуйся господарювати. Я ж поїду в санаторій серце лікувати, бо колись із ним дограюсь, що на землю гупну, пару раз ногами дригну і навік затухну. Чоловіка всередині щось аж закавчало і, напевно, з переляку викавка напала. Бо дружина ж таки дійсно все сама робила, а тепер йому неначе ляпаса випила. Після проводів дружини трохи бадьорився, та язик свій сам на себе подумки сварився. Цілу ніч вертівся в ліжку, мов на блохи вклався. Вранці лише засіріло, нехотя піднявся. Бо недояна корова у хліві ревіла, свині теж на клітку дерлись, наче подуріли. Ця баштова ж до сніданку. Та куди діватись? Треба ті оту здихоту кляту годувати. Взяв дійницю, до корови збоку примостився і за цю необережність тут же й поплатився. Мов волкушина корова риско крутонула і по вусі чоловіка рати цей втнула. Проклинав усе на світі. Корови, телята, кури, гуси, поросята, свині, каченята. Лиш коли корові ноги мутузком попутав, зміг там якось подоїти та й передихнути. А свиням, щоб не верещали, буряків накидав. На ходу попив з дійниці, боже, ще не снідав. І погнався на роботу, справа ж не чекала, а корова до обіда спутана стояла. Так 2 тижні процеганив, аж покрився мохом. Пузо, що наїв при жінці, до хребта присохло. І не витерпів сердега цю щоденну муку, в санаторій до дружини написав писульку. Я ж без тебе, моя мила, де то з глузду з'їв. Кури нестись перестали, півень у сусіда, квочка здохла тиждень тому, свині повтікали, може десь у очеретах дикими вже стали. Гуси теж оце недавно вже кудись поділи, може з дикими на пару вирій полетіли. А корова то сказилась, бо не підпускає, до хліва йти не хоче, по полях блукає. Щось на мене в'ївся півень, очі став плигати, кожен день як від собаки мушу відбиватися. Тож за себе не ручаюсь, хоч іще тримаюсь, та коли терпець вирветься, що вчиню, не знаю. Вже забув, коли вмивався, бо часу не маю, а коли лягаю спати, то й не роздягаюсь. Досить з тебе лікування. Вибачте. Тож за себе не ручаюсь, я ж іще тримаюсь. А коли терпець вирветься, що вчиню, не знаю. Кури десь то порубаю, півня як спіймаю. То живцям його, їй-богу, в землю закопаю. Досить з тебе лікування. Приїжджай скоріше, бо чи виріжу скотину, а чи сам повішуся.